Арешт на майно волонтерів-братів-козаків, яке хотіли передати на потреби армії, не зняли. Відтак віддати його Збройним силам не зможуть. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський міськрайонний суд. Суддя Сергій Кунцюн не задовольнив клопотання прокурора Віктора Жванецького про скасування арешту на майно, яке вилучили у волонтерів. Це 8 автомобілів і понад 4 мільйони гривень, розповів прокурор. За його словами, їх вилучили рішенням Ради оборони області від 16 травня цього року. Тоді ж прийняли рішення передати це майно на потреби армії. На виконання вимог закону про примусове відчуження типу майна, ми відповідно звернулися з ким клопотання про скасування арешту і щодо подальшого типу його передачі Збройним силам України. 8 автомобілів, дрони, тепловізори і відповідно грошові кошти, які були отримані як благодійні пожертви підозрюваними. Орієнтовно там було більше 4 мільйонів гривень. За словами прокурора, рішення про відчуження майна Рада оборони області прийняла обґрунтовано. Вони приймають рішення про відчуження для забезпечення потреб Збройних сил. Тому фактично, якщо є потреби військовий час, він завжди передбачено тим же законом, що обмежуються права тих же громадян, в тому числі щодо відчуження чи тимчасового відчуження, як або з попереднім, або з наступним відшкодуванням вартості того ж майна. В разі визнання особи невинуватою, то по подальшому відповідно держава за кошти державного бюджету компенсовувати майно, яке було і вартощі. Адвокати підозрюваних просили суд відхилити клопотання прокурора. За словами одного з них, Олега Зражевського, робити щось з майном, яке вилучили у підозрюваних, можна лише після винесення вироку, оскільки воно є речовими доказами в справі. Сторона обвинувачення фактично до винесення вироку, а чинне законодавство передбачає, що розпорядження речовими доказами, всі ці речі, які пропонуються передати на потреби Збройних сил, має право робити лише суд при постановленні вироку. Вирок – це підсумковий документ розгляду справи в суді. Нагадаю, чоловіків затримали 11 травня. За час війни їм вдалося привласнити декілька мільйонів гривень, розповів заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, під час обшуків у волонтерів знайшли декілька позашляховиків, дрони та бронежилети. Чоловікам загрожує позбавлення волі до 7 років. Також їм визначили розмір застав – понад мільйон гривень для кожного. На минулому судовому засіданні, яке відбулося 5 липня, Іванові та Андрієві козакам продовжили термін тримання під вартою ще на 2 місяці.